Заїжджаємо в хмар. В цьому селі ворог був, так? Да? Так. Це у нас населений пункт Тернувате. Велике дуже село. В ньому був ворог. Вони сюди інфільтрувалися, але закріпитись тут їм не вдалося. Так, бажаю здоров'я. Бажаю. Все нормально, все добре, все добре. Аккуратно. Фу, бля. Собака. Пока. О, да-да-да. Ви як? Та так, нормально. Не жаліємося. Все добре, кажете? Ви А що такі нам? мужні, ви скільки? Ви 113 днів були. 113 днів. Нормально. А що робити? Спитай у братана, є сигарети? Вот это кайф. Як закурити? Сигарети і вода на візок. Туди мені. Остальное все уходящее, да, приходящее. Дякую. Ты знаешь, я только сейчас почувствовал вкус сигарет. Но обычно какие не курил, блядь, вся фигня. Чуєш, пізда? КСП нема там вже. Збити нахрен. Нема. Цікаво вам так їхати туди? Та дивіться, зустрічати таких людей, які сидять на нулі по 3 місяці. Звісно, треба зустрічати. Ну там не цікаво. Там геть не цікаво. Самолет прилетел. Крыло прилетело. Метрів 100, може 80 до нас. А може і по нам, хто його знає. Що хочете зараз зробити? В першу чергу хочу покупатися. А я як виїжджав, то взагалі навіть нікому був не подзвонив, що я їду. Там, напевне, все віють, що я не подзвонив, вже скільки часу не дзвоню, не дає чути. Везем трофеї трошки. Пулемет, коротше, цей 5,45 на 39, новий 24-го року. Автомат. Де ви їх взяли? Ну, цих людей, які там ходять. Которые к нам в гости пришли. Це тоді ще кинули Божий був з матір Божої був і прийшов нас вбивати. Правда, він там ліг. Дитяча іграшка, ікона в нього. Ну, 50 плюс, десь так більше, ні. Ну і якщо по зовнішній, це, один був якийсь бурят чи хто там, а другий чітко русський був. Це був січень місяць. І ще сніг був. Ще сніг. Сніг був, вони потихеньку йшли. Ми потихеньку ждали. Це в них тоді прорив. Ага. Вони проривалися. Прорив був 2 ниви, квадрик. Вони прориваються. Прямо біля нас прориваються. Ну, від нас метрах 30 прориваються, проїжджають. Ну, наші впівішки їх доганяють, розбивають. Остальні підери хто куди. І твої в нашу сторону. А ми їх чекали. Так вийшло, що вони не нас, а ми їх. Да? Так, Там пару секунд, да і все. понятно. Неінтересно. А вони близько підійшли до вас? Метрів 20, 15. Ну, де вони валяються, ну, десь метрів 10-12 буде від нас. Бо треба підспустити, а не стріляти куди-небудь. Надо почекати. Почекати, щоб подошли. Оце потім почнеться бой, то будуть і 300, і наші. І... Навіщо? Лучше почекати.
Ну, це ж вони їхали на цих нивах, які наші розбили, правильно? Вони як, шукають слабке місце, де щоб проїхати. Ну, вони думають, що там можна нас проїхати, а виходить, що не ця дорога, остання їхня дорога. Та і все. Да, бачите? Які ви леви. Ми котенятка. Ви котенятка. Ми хіба морчимо. Да, почув, дякую. Як вони добралися до наших позицій? Їхало 3 машини. Якщо не помиляюсь, було 1 Урал і 2 Ниви. Урал і Ниву зразу, ще на стику лінії вивозять їх приблизно зразу там їх поклали. 2 піхота поклала зразу. 2 почали відкатуватись. Коли розстрілювали першу Ніву, яка залітала, там за нею ще ж 3 їхало. Ну да. Да, одна на переправі підірвали, а 2 щось. Вони ж хитрі зараза, ну, теж чмоні, а теж, зі Старлінком і камерою їдуть. От. Ну, ще поки в Старлінки працювали, то вони побачили, як їх гарно зустрічають хлібосільно. І там 2 машини щось передумали, розвернулись, не захотіли заїжджати. Саме на Ниву заїхало більше 15 чоловік, і ще в пішому порядку зайшло в районі 8-10, це на той момент, коли ми були. Підери прориваються Тернувате, вони їх розстріляли, знешкодили, можна сказати так, що вони перестали їхати. І потім, як видно, машина розстріляна, вони повибігали і забігли в сусідню будівлю. І в сусідній будівлі вже НРКшка взяла їх під приціл, і хлопці вже допрацювали розвідзвод і взяв їх в полон. Ми зараз знаходимося на Олександрівському напрямку. Зараз тут останні місяці відбувається контрнаступ наших дружніх військ. І, відповідно, наша задача закріплюватись за штурмовими підрозділами Збройних сил. Контрнаступ ще розпочався в кінці січня 26-го вже року. І тоді, саме тоді, от такий переломний момент відбувся і зменшились, дуже-дуже сильно зменшились штурмові дії противника. Вони ніколи не переставали в ноль, але дуже інтенсив їхній зменшився, надзвичайно. Вклинилися в їхні порядки бойові, відповідно, в них пішов розкол і почали зміщуватися всі їхні дрони, міномети, гранатомети і так далі. І це надало нам певну перевагу, і наші Збройні сили перехватили тут ініціативу в свої руки. ДШВ просунулося на 9 кілометрів, зачистили лісосмуги, населені пункти, і ворог кожен день відходить все назад. По метру ворог сам уже відходить. Ну, за останні півроку дуже сильно помінялась логістика, саме навіть заходу на позиції. Раніше там, умовно кажучи, ми могли завозити піхоту там за пів кілометра, за кілометр, і вони йшли пішки. Зараз це 15, 13, 17, дивлячись, які випадки кілометрів. Пішки піхота йде, це вже певне випробування для людини. По погоді виключно стало легше, тому що дійсно зима дуже сувора була для піхоти, це було дуже тяжко. Взагалі їм, піхоті, як завжди, дуже тяжко, без виключення, де це, що це, яка це пора року. Коли потепліло, то легше стало, так? Да? Без разниці там. Серйозно? А коли морози були? Ви ж морози ці пережили всі. Нормально. І Ну що таке 17 градусів мороз? Ні, чесно, чи це сарказм? Бо я не можу... Та ні, Серйозно? серйозно. Боже. Слухайте, Хоча от тоді морози, зараз вже тепліше. От а як був діти весь час, і так з себе ще нічого не скидав. По сьогодні за той час, весь період. Нема бажання роздіватися. Роздінешся зразу, да-да-да-да-да. Зуб. Буржуєчку нам скинули, окопні свічі, ми потихеньку грілися. Ну, у нас плюсова була температура. Так. Всередині плюс 5, на дворі мінус 17, у нас десь так плюс 5. Все нормальна температура.
Зато вода не замерзає, значить не замерзає, все нормально. І ми не замерзнемо, якщо вода не замерзне. А їжу Ну, що там, щось розоб'ється, щось останеться. Ну, це ж таке. Все ж життя таке у нас. Улибаємося, все добре. Да, і командир сказав, що ви взагалі не скаржились і не просили, щоб вас поміняли. А навіщо? Прийде наша черга, нас поміняли. Все. Я раз запитався, це на 15 сутку я запитався, що там. Ну, каже, очікуйте. Ну, я думаю, що вже більше питатися, очікуємо. Через річку треба пройти. Ну так, не до пояса почти, по воді. Є, правда, да? Та тепер все мокре. Ну, Перси все мокре на нас. Носки, ботинки, все мокрое. Сам себя, если настроение не подымешь там, то его не будет. Приходится самому, сидим, шутим, прикалываемся, як положено. Все, да, на позитиві, все. Основне, що живим остався. Вийшов живим, здоровим. Без ранений. Без ранення, без... Ранений нет, все. Дышим нормально, не больные, температуры нету, таблеточки нам скинули, спасибо велике, що чувствуєш себе погано, випив собі перед сном, ліг, утром став, все добре. Так і жили. Все. Для нас нічого нового. Є свої трудності, проблемы, все решается. Не быстро, но решается. Вот позитив, я позитив. Мне с ним удобно. Хотя мы друг друга познакомились на позиции. Все. так. Бывают люди такие, они встанут вечно недовольны. Смысл? Ему хреново, он делает, чтобы и мне хреново было. Понятно, Начиная ныть. понятно. Ну, смысл? А ви давно піхотинці? Та я рік. Скільки не живу, да? 4. 4 роки в піхоті? З сапогом спочатку був, Ага. а зараз в ПТРК, кулеметник. Ну, то, що призначається для піхотинців на допомогу. Як зараз приїду, а Валера, як побачить мене, почне морчати. Це ваш кіт? Да. Та він на хаті з моїми. У нас є 2 кота. Печально буде, його кота не буде. Я його з 3 сел возив за собою. О, так добре сиділось. Що ви достали? Це пулемет. Ага, трофейний. Так, трофейний. Де твій автомат? Милося. Давай його окремо, щоб не заплутатися оце, так? Да, Розряджений? да. Це котенок, у мене позивний кот. Кого я приніс? Це наш Цигана. Дома. Ти оберіг. що, не помниш? Ти що, мяу. Він тебе забув за 100 днів. Але саме головне, що він тут живий. Як з позитивщиком? Все хорошо? Як завжди. Як завжди. Ви навіть не похудали, хлопці, молодці. У вас вже подано на нагороди, що так вийшло. Повідправляли, думали з ротаціями, а така херня вийшла. Ну, молодці. Підарів убили, забрали. Красавчики. Це спокійно. Виходили теж, все добре? Так, без Вже спокійно. Трошки промок. Так, чекай. Та. Там уже вода стоїть? Вода стоїть. Та отак. Охренеть. Не злися на командира. На 5 днів посилав. Чого? А оказалось 100. Так вийшло, і що? Оце позиція. Оце ви такий побільше б солдат. Ви ж знаєте. Звісно, з ним.
Молодці. Не злимся все тут. Сідай, сідай, кушай, щоб тобі вже та тушонка должна в горлі стояти. Дякую. Як вийшло, так вийшло. Але живі, здорові, да і все. Саме головне. Алло. Ну, здорово, каже, де ти є? Здорово, братику, я тебе цікаво звикав. Ти собі не вляєш, який тебе радий чути, блядь. Я вже курва що робити? Та я після Нового року, як вийшов на позицію, от сьогодні вийшов з позиції. Тому до тебе дзвоню, що живий, здоровий. Та я вже твоєму командиру писав, спитайся нього, блядь. Ага. Ну. Блядь, дякувати Богу, що ти живий, здоровий, молодець. А як ви зрозуміли, що це росіяни? Ми чули голоса по-руськи говорили. Ніхто не докладував, що будуть переміщення. І дрони завжди літали над хлопцями, над позиціями. І доповідь хлопці дають, що все 4-5-0 без подій. І через 5 хвилин кажуть, ми 2 підарів йопнули. Це не йдуть, поки десь кудись не упруться. Ага. Лучше на зв'язку. Обстановка. 5-0. Зараз будемо відпрацьовувати піві-бомбери. Тот, который говорит по-российски, это он. Не завжди штурмові групи використовують скотч. Саме штурмові групи. А це штурмова, правильно? Так, майже вже на лінії бойового зіткнення. Можливо, буде зараз якийсь контакт. Наша задача запобігти проходу до нашого переднього краю. Зараз вони приблизно на автоматному відстань від наших позицій, кілометр десь. Один, до речі, вже, а десь той вже подівся. А той постійно там знаходиться в бліндажі, то у них як перевалочна база. До нього приходять і він далі направляє іншу. Штурмовика направляє вже трохи далі. З вашого досвіду, що сталося, чому так противник спокійно зміг багато захопити Дніпропетровської і Запорізької області? Я б не сказав би, що він так спокійно це все зробив. Це все здається так, коли дивишся на карти, що це так все ось там один, другий, чи на сводку новин. Чи це один, другий, третій. Особисто наш батальйон стояв в населених пунктах вдвох. А противник ще місяць до того моменту, як в нас там були наші позиції, фактично вже доповідав, показували, що вони захопили той чи інший населений пункт. І фактично теж вони захоплювали багато населених пунктів. Але я б не сказав, що це було там дуже легко і швидко. Тобто тривали дуже важкі бої. На жаль, нас не завжди вистачало сил, засобів для того, щоб відбити той чи інший штурм. І оборона десь в певних моментах сипалась. А в них надзвичайно велике угрупування, надзвичайно велике було на нашому напрямку. І відповідно в них дуже багато чого вийшло. У нас в прямому смислі цього просто фізично не вистачало сил та засобів певних. Людей чи засобів все-таки? І сил, і засобів. Тили, логістику дуже добре вони нам вибивали, працювали. Знищені машини, а у нас в основному це підвози, пікапи. І досить багато у нас втрачених машин знищених. Тобто мінування вороже, FPV-дрони, ждуни і так далі. Це дуже-дуже активно вони на цьому напрямку працювали. І воно все в комплексі давало такий їм результат, який був візуально, так сказати, на картинці, на карті швидким. І в нас так само зараз роблять аналогічні дії, відбуваються в наших штурмових підрозділів по відношенню до противника. Людей дають зараз? Так. Да, зараз пішов, якщо порівняно з тим, що було там півроку назад, то рекрутинг дуже добре почав працювати. І взагалі, як я не знаю, Як огурчик? Да, як на дискотеку собрався, вибритий на свято. Ну, знати не ж можна, так? Так, коротко навіть не знав, що можна. Як не можна? Котенка диви, яка густа. Я ж полихмахер, то я вмію. Так а чим ви стриглися? Ножиці. Прямо на позиціях?
Ну ні, прийшли у парикмахерську, да? Я з такої зрізав на коротку, а мав таку, як їхав. Фотографії маєте? На телефоні має бути. Як завжди красивий. Дякую. Що, завтра будуть остальні хлопці виходити. Кидай, і знімай всю. Роздівайтесь, ви вже не в бліндажі.